Ну, Народний фронт ніколи цього не планував. По одній причині. Народний фронт цілком розуміє свою відповідальність саме за Україну і саме за майбутнє України. Більш того, щоб нікого з наших депутатів, може, не було якоїсь спокуси піти на якийсь популізм і так далі, ми пішли на те, що ми не будемо брати участь, Народний фронт не буде брати участь в місцевих виборах. А ми сконцентруємося саме на тих реформах, які треба проводити через Верховну Раду України і через уряд України. Бо прийняття дуже непопулярних рішень – це дуже важко, особливо під час виборчої кампанії. Тому Народний фронт навіть і не думає про таке питання, як якийсь там вихід з коаліції. Більш того, «Батьківщина» теж чітко сказала, що вона не збирається виходити з коаліції. Наскільки я знаю, 5 депутатів від «Самопомочі», яких вчора виключили з фракції, вони теж не збираються виходити в коаліції, будуть як позафракційні, але будуть знаходитися в коаліції. Те, що треба зробити юридичні кроки, каже М'якін, правий, він провідний юрист, він знає, що каже. Тому вже я сказав, що повинні бути збори і ради коаліції, і, можливо, загальні збори коаліції. Це на часі, бо є багато питань. Пане Вадиме, вмовлятимете Ляшка і його команду залишитися в коаліції? Я думаю, що ніхто нікого мовляти не буде. Тобто отряд не замітить потери бойця? Ні, це свідомий вибір кожного, і це знов-таки свідома відповідальність кожного. Пройде час, і час розставить все усіх на свої місця.